8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. З танків та артилерії обстрілюють окупанти українських захисників на сході країни. Найгарячіше минулої доби було на півдні Донеччини. З важкої забороненої зброї найманці вели вогонь по Широкиному, Лебединському та Водяному. З великокаліберних мінометів обстрілювали позиції на Луганщині. Загалом 10 обстрілів, один український військовий загинув. Вогнем у відповідь армійці знищили 4 бойовиків. Сьогодні зафіксовано 2 обстріли. З мінометів ворог обстрілював кримське. В анексованому Криму незаконно видобувають пісок верхньо- та нижньо-чурбашського хвостосховища, які раніше використовували для збирання отруйних відходів залізорудного комбінату. Про це повідомляє прес-служба прокуратури Автономної Республіки Крим. За результатами аналізу піску, проведеного 2016 року, встановлено, що кількість миш'яку в ньому перевищує гранично допустиму концентрацію 500 разів, сурми втричі, ванадію 3,5 рази, хрому у 1420 разів. Бруд від його промивання та видобування потрапляє на міський пляж, оскільки злив відбувається просто в канал. 7 вироків за місяць ухвалили в окупованому Криму через відмову служити в армії Росії. Про це повідомляє Кримська правозахисна група. А з початку року відкрили щонайменше 52 кримінальні справи. За ухилення від служби в Збройних силах Російської Федерації може загрожувати штраф у розмірі понад 80 тисяч гривень, примусові роботи, арешт до 6 місяців або позбавлення волі на 2 роки. Водночас сплата штрафу не звільняє людину від обов'язку служити у Збройних силах РФ. У Черкасах на порозі власної квартири розстріляли відомого місцевого бізнесмена. Володимир Сотник очолював кілька аграрних підприємств на території області. Торік був причетний до рейдерського захоплення майна одного з фермерських господарств. Убивця поцілив у бізнесмена щонайменше тричі. Сотник помер на місці. Постріли почули сусіди, викликали поліцію. Кілер утік, проте його зафільмували камери спостереження. Поліція вже роздрукувала орієнтування на убивцю. За останні півтора року в Черкасах це вже третє гучне вбивство. У Чернігові розпилили газ у школі. Постраждали 9 дітей. Подія сталася в одному з навчальних закладів міста. Невідомий застосував газовий балончик, після чого дітям стало зле. 7 з них у лікарні, ще 2 забрали батьки. На місці працювала поліція. Чи знайшли винуватця, поки що невідомо. Нарколабораторію з мільйонними прибутками викрили правоохоронці в Дніпрі. Кримінальний бізнес організував місцевий житель. Разом зі своїми подільниками він облаштував потужну нарколабораторію з виготовлення психотропів. Там же зловмисники незаконно виготовляли боєприпаси. За збут продукції ділки мали до 3 мільйонів гривень щомісяця. Зараз ними займається поліція. Наразі 5 активних лідерів групи затримано в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. 7 членам угруповання пред'явлено повідомлення про підозру за причетність до збуту психотропів. Відносно них відкрите кримінальне провадження. Згідно з законодавством, на них очікує покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Самопроголошений лідер Хуан Гуайдо повернувся до Венесуели. Попри загрозу арешту, майже 2 тижні політик подорожував латиноамериканськими країнами, заручаючись підтримкою тамтешніх лідерів. Хоча режим президента Ніколаса Мадуро взагалі заборонив йому будь-куди виїжджати. У Каракасі Гуайдо зустріли тисячі прихильників. Він пообіцяв їм і надалі продовжувати боротьбу з Мадуро, назвавши його узурпатором. Вони всі нам погрожували в'язницею та смертю, ви самі бачили. І я скажу їм ось що, ані переслідуваннями, ані погрозами вони нас не зможуть зупинити. Ми тут і ми сильні та дружні, як ніколи. Під час спецоперації в Лондоні вилучено кілька тисяч одиниць холодної зброї. Масові перевірки і обшуки підозрілих осіб правоохоронці влаштували після трагічного інциденту. Наприкінці минулого тижня 2 підлітків зарізали в місцевому парку 17-річну дівчину. Цей випадок шокував країну. Загалом від початку року жертвами різанини в британській столиці стали 14 людей.
Перед вихідними ми домовилися про збільшення кількості чергових із нашої групи з розслідування насильницьких злочинів. І ми розширили їхні ділянки, щоб охопити спостереженням увесь Лондон. І це дало результат. Офіцери зупинили і опитали понад 2500 людей за 3 дні. Північ Іспанії охопили близько 100 лісових пожеж. Від займань потерпають 30 муніципалітетів в Астурії, Кантабрії та Басконії. Поширенню полум'я сприяє засуха і сильні вітри. Стихія пошкодила лінії електропередач. Через близькість вогню перекриті деякі автотраси. До боротьби з пожежами залучені військові підрозділи і цивільні рятувальники. Весна запізнюється. Північно-західні регіони Сполучених Штатів, Нью-Йорк, Коннектикут і Нью-Джерсі засипало снігом. Понад 10 тисяч домівок та офісів залишилися без струму. Влада Нью-Йорка попередила людей про ожеледицю. Дороги в місті розчищають понад 1500 машин. Усі державні школи закрили, діти дістали санчата і катаються з гірок у Центральному парку. Мені більше подобається кататися на санчатах, ніж ходити до школи. У школі так багато роботи, і це дуже нудно, а кататися надзвичайно весело. На Філіппінах поліція врятувала понад 1500 черепах. Перемотаних скотчем рептилій виявили в аеропорту Маніли. Живим товаром були напхані 4 валізи. Їх у зоні прибуття залишив пасажир з Гонконгу. Серед знайдених плазунів були рідкісні види. Вартість такої контрабанди на чорному ринку близько 90 тисяч доларів. Тварин використовують як домашніх улюбленців, а також як делікатесне м'ясо і основну складову для виробництва нетрадиційних ліків. 17 мільярдів доларів виплатять 3 найбільших тютюнових компанії у Канаді тим людям, які постраждали від куріння. До цього їх зобов'язав апеляційний суд Квебеку. Груповий позов проти компаній подали понад 100 тисяч їхніх клієнтів ще 2015-го. Вони нарікають, що були погано поінформовані про шкоду куріння, хоча тютюнові компанії чітко усвідомлювали всі ризики, пов'язані з цією звичкою. Тепер кожен із позивачів зможе отримати щонайменше 24 тисячі доларів. Сума залежатиме від тяжкості хвороби. Традиційна карнавальна хода відбулася в західних містах Німеччини. Величезні платформи з яскравими інсталяціями вивезли на вулиці Майнца, Кельна та Дюссельдорфа. Більшість із них сатирично зображували сцени з політичного життя країни та світу. Не обійшлося без Дональда Трампа, Ангели Меркель і Терези Мей. Та у багатьох містах святкування зіпсував буревій Беннет, який саме насунувся на цю частину країни. Через сильний вітер артисти були змушені покинути великі прапори та плакати, не вивели також коней. У Харкові відбувся чемпіонат України та один з етапів Кубка Європи з чирлідингу. Команди з'їхалися з усієї країни, хоча черлідинг – спорт в Україні молодий, уже встиг стати популярним. На українських спортсменок тепер знають і у світі. Тому що тут є і гімнастика, і спорт, тут добре для здоров'я. Нам більше черлідинг подобається. Поєднання гімнастичної пластики, танцювальних рухів і командний дух. Головне, кажуть юні спортсмени, не впасти і будь-що усміхатися. І що? Нам говорить тренер, що треба всіх обіграти. І треба різкость, улипки. І головне, щоб за цей ковер не виходити. Тому що потім бали знімуть. Під час виступів діти викладаються на повну, адже вони не лише вигадують собі костюми, а й допомагають ставити номери. Один такий виступ на чемпіонаті України готують цілий рік. Є свої правила, в черлідінгі є свої правила, які потрібно соблюдати. Тобто це обов'язкові елементи. Обязательно акробатика, обязательно танцевальные кусочки. Дети мне помогают. Перед кожним виходом на килим тренер дає настанови. Ви команда. Поняла? Все вместе, как одна. Ти можеш отработать чого. Мами активно підтримують маленьких спортсменок. Молодці! Молодці! Ну, наверное, сложно, но дети с удовольствием ходят, дома тренируются постоянно, поэтому... Видно, що це в удовольствие і в кайф ребенку. В Україні черлідинг розвивається не так давно. Офіційним видом спорту його визнали лише 2005-го. Іноземні судді приголомшені. Я в захваті, як у вас багато чудових танцюристів, спортсменів. І техніка, і стиль вражають. Видно, що діти серйозно займаються змалку. Техніка на відміну. Якщо вони виконують пліє та оберти, то роблять це правильно в усіх аспектах. Я бачу неабиякий хист і наполегливість, а отже велику перспективу для цих дітей.
У квітні українські спортсмени поїдуть до Сполучених Штатів на чемпіонат світу. Від минулого року черлідинг – олімпійський вид спорту, тож Україна теж готуватиме свою команду. Юлія Касян, Світлана Шекера, Олександр Яновський. Новини телеканал «Інтер», Харків. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.